Доброго здоровечка, чемпіони! З вами Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Я десь два тижні не виходив в ефіри, тому сьогодні буде максимальний концентрат. Чемпики сьогодні буду давати те, що назбиралося. Велика кількість інформації, яка потребує нашої уваги. І сьогодні ми будемо її розбирати. Запитання маю декілька. Плюс, додатково, я ще маю блокнотик, в якому занотовую всі важливі дані, які вивчаю. Тобто, я не припиняю вивчати нутриціологію, тому що для мене це стимул, це моя місія – допомогти великій кількості людей зробити свою трансформацію тіла. Сьогоднішня трансляція, вона буде максимально концентративна така, так? Я не знаю, як правильно сказати, бо я вже заплутаюсь між іспанською і українською. Буде концентрат. Тому ваші запитання є також в пріоритеті. Якщо запитання має такий дуже класний зміст, я його в пріоритеті буду виставляти і обговорювати сьогодні. Тому давайте домовимося, що всі ваші запитання, які будуть в ефірі, я буду відкривати і відповідати. Давайте секундочку дещо зроблю. Мені прийшло повідомлення в фейсі, що я почав трансу. Я, значить, поширю. Шар публічно. Окей, поширити публічно, окей. І зараз секундочку. Більше налаштувань. Угу. Супер. Зараз секундочку. Супер. Доброго вечора, Таня. Доброго вечора вам. Доброго вечора, Маша. Доброго вечора. Зразу відкрию перше запитання. Воно насправді дуже класне, мені подобається. І в ньому є підзміст. Типу, в тому плані, що їсти смачно, але щоб скинути боки. Знаєте, от в людей є деколи така парадигма, що боки – це наболіла тема. Це не у всіх. Багато жінок, особливо естрогенового типу накопичення жиру, не мають боків. Тобто вони навіть за це не переймаються, розумієте? Їм все рівно. Тобто якщо ми з вами маємо боки, так, от чоловіки в більшості випадків, то їм взагалі все рівно. Вони не паряться на рахунок цього. Все, я розпочинаю, зараз я відкриваю запитання. Поширення всі здійснив. Так, тепер відкриваю запитаннячко. І де те наше чарівне запитаннячко? Окей, зараз. Добре. Ладненько, поїхали. Так, я приготував каву на всяк випадок. Можливо, ми з вами затягнемо. До речі, чемпіони, давайте ми домовимось з вами. Проставте, будь ласка, мені лайки і сердечка, якщо мене добре чути. От понатискайте лайки і сердечко. Якщо мене чуєте просто бомба, тоді сердечко. Якщо погано чути, напишіть мінус. Для мене це дуже цінно, тому що я хочу, щоб ви отримали контент в якісному режимі. Якщо захочете, ви можете поділитися цією трансляцією на вашим друзям, щоб вони приєдналися, і ми в гурті, тобто в компанії, самих таких пекучих запитань обговорили все. Супер, чути, значить чути. Інстаграмчик, якщо буде приєднуватися вже... про що розмова, Андрій? Андрію, дуже велика кількість розмов сьогодні. Перше питання, яке ми будемо розгортати, я поговорю сьогодні про... різницю в білках. Багато людей саме роблять акценти на білки. Це ми поговоримо. Поговоримо про те, як все-таки локалізувати певну групу жиру. Тобто, як, наприклад, спалити ті от надокучливі боки, але при цьому харчуватися смачно. Це проблема, тому що багато людей думають, що коли вони переходять на харчування дієтичне, вони не можуть їсти смачно. Нам потрібно поставити на цьому хрест. Як би не було, ми з вами живемо раз. Ми з вами живемо один раз, і ми в даному випадку маємо харчуватись смачно. Нещодавно я отримав коментар в Ютубі під моїм відео, чи під постом, не пам'ятаю. Чоловік пише, багато людей, багато моїх друзів мого віку вже йдуть з життя. Тобто вони пішли з життя. Ось, а в даному випадку я живу, я хочу насолоджуватись, я не буду себе обмежувати якоюсь там порцією, чи ще там щось. Ну, тобто людина хоче вповно насолоджуватись життям. Для кожного насолода по-різному, так? Є багато акторів, є багато співаків, які використовують наркотики. Ну, тобто,
Це зрозуміло, тому що ейфорія, драйв, який в них виникає на концертах, коли вони там відомі, коли це все йде на спад, їм потрібно підтримувати цей драйв. Відповідно, такі як героїн, кокаїн, тобто вони працюють з нейромедіаторними сітками, вони нас підтримують. Ми з вами прості люди, тобто в мене немає грошей на забезпечення мене героїном чи кокаїном, так? То я просто беру і деколи їм солодке. Ви, напевно, також. Я не знаю, можливо, ви мільйонери, вам пофіг. От. Так от, до чого я все веду? Людина питає, як, Олена, доброго здоровечка, як мені скинути на надокучливі боки і при цьому їсти смачно? Ми з вами маємо зрозуміти, що таке наш мозок і як він функціонує. Тому що велика парадигма в нашому суспільстві, що ми і їжа, це якби одне ціле з одного боку, так? Але це зовсім не одне ціле, тому що будь-який прийом їжі в нашому організмі викликає запальний процес. Для цього в нас є шлунковий сік. Для цього в нас є велика кількість антиоксидантів, фітонутрієнтів, ферментів, яка працює з цим. Так? Я зараз бачу ваші запитання, відповім на це все. Дуже цікаві запитання Діма, Андрій, супер, зараз розповім. І в нас в будь-якому випадку має виникати запальний процес. Тобто їжа і ми – це щось різне. Це щось того світу, так? Ну, тобто, ми в паралелі живемо, і якась їжа приносить нам користь, якась їжа не приносить. Ось, їсти смачно для нашого мозку – це зовсім інше, чим ми звикли вважати їсти смачно. Наприклад, щоб була їжа смачна для нашого мозку, щоб він саме тобі, чемпіоне, дав дофамінчику, так? Щоб, так от, можливо, ви знаєте, нейромедіатор, гормон, дофамін. Це той гормон, який шукають в тренуваннях, який шукають в алкоголі, який шукають в великій кількості таких психотропників. Ну, тобто люди підграються з ним, так? Ми з вами маємо зрозуміти, що цей гормон, він нам допомагає відчути, чи ми повноцінно харчуємо, чи ні. От щоб його забезпечити, щоб його максимально стимулювати, нам потрібно дати вуглевод та жир. Вуглевод та жир. Тобто, так от повелося з нашої еволюції, що ми з вами ростемо, і та їжа, яка має в собі вуглевод та жир, дає більше шансів нам вижити. І коли вона дає нам більше шансів вижити, що ми робимо? Ми, відповідно, отримуємо від цього задоволення. Ми відрізняємося, наприклад, від ведмедів та, чи від бабаків тим, що в нас є гормон ліптин, який якби стимулює нас набирати жир, але мати пік. Тобто, ми відчуваємо, що от вже прийшов момент, коли не можна, так? В ведмедях того немає ліміту. І ми відрізняємось в тому плані, що вони постійно на дофаміновій залежності. Вони постійно в пошуках, вони постійно хочуть їсти. Ми з вами можемо це гальмувати. Але проблема в тому, що раніше ми з вами харчувалися великоклітковинною їжею, так? Це був крохмальна їжа, так? Крохмал – це ви знаєте, що таке. Це важкий вуглевод своєрідний, який знаходиться в крупах. І ось ми стали спостерігати за історією. Так, от я особливо зараз дивлюся на історію. Як себе поводили королі, як себе поводили великі шейхи і тому подібні люди. Вони, звісно, могли собі забезпечити м'ясце, вони собі могли забезпечити молочні продукти і тому подібне. Ну, велику кількість продуктів, так, якби, що вже є для нас якби, ну, білково-жировою, і додатково споживати з вуглеводами. Це виходило так, що ми давали собі потрійний кайф. В природі дуже важко знайти продукт, який має в собі поєднання білка, жира, вуглеводу в такій концентрації. Тобто білок зашкалює, жир відносно скільки ми додаємо, ну і відповідно вуглевод ми завжди їмо з чимось, так? Наприклад, з крохмалом, там, з рисом і тому подібне. Ця порція, вона принесе нам найбільшу кількість виділення дофаміну, тому що, наприклад, от те, що ми говорили, жир і вуглевод поєднаний, так? Якщо ви з'їсте, наприклад, печиво, ну, не знаю, печиво якесь, якому концентрат білка дуже низький. Давайте придумаємо, яке це може бути, так? Ну, добре, давайте просто шоколадку. Шоколадку таку просту, маленьку, якщо ви з'їсте, і ви з'їсте, наприклад, порцію якоїсь там телятини з барбекю, плюс з картопелькою збоку, та? І це все полиєте якимось соусом на олії, тобто з якимось чесничком. Звісно, ви кайфанете більше від цієї порції, чим від того печенька, яке виглядає як какашка. Тому десь так. Ми маємо з вами розуміти, що ми є залежні, але якщо ми усвідомлюємо, що ми робимо, ми втрачаємо цю залежність. Тому давайте так. Нам просто нашому організму потрібно забезпечити виділення
пептиду Y, нейропептиду Y, забезпечити гормон ліптин, щоб він піднявся, забезпечити гастрин, щоб він був в нормі, щоб стимулювалося виділення шлункового соку. В подальшому відбувається стимулювання виділення соку, піднімається, як то кажуть, кислотність, опускається pH шлунку, і ми після того отримуємо відкриття сфінктеру з тим комком, який падає з шлунку, виділяється холецистеонін. Ось тоді забезпечується підшлунковою залозою, і плюс міхур жовчний виділяє, наприклад, жовч в міхур, а підшлунково виділяє ферменти. І все, і тоді виходить так, чим більше жовчі, тим чим більше ми маємо продуктів, які нам потрібні, тобто жирше розщепляється жовчі, ви знаєте, так? І ферментами розщепляються всі інші частини. Бо в шлунку ми працюємо з пепсином, такий фермент спеціальний, так? Який розщепляє лише білки до амінокислот. І ось виходить, коли ми це все забезпечуємо, виділяються гормони, які сигналізують наш мозок. Чувак, типу, все прикольно, ти їж добре, я тебе хочу похвалити, і мозок виділяє вам дофамін. Ну, тобто, ви отримуєте зарплату. Ваш мозок вам платить зарплату. Уявімо собі просту картину. Тому не обов'язково страждати, потрібно просто знати, як забезпечити ваш організм. І не потрібно гасити перебір білків, чи перебір жирів, чи перебір вуглеводів. Потрібно дозволити вашому організму вибирати самостійно. Так? Якщо ми знаємо середню статистику споживання білків, ви знаєте взагалі, як вбудувалася статистика, в якомусь 1930 році два чувака просто прийшли, сіли і придумали статистику, тобто середній показник споживання білків. Коли ставили перед людьми їжу, і вони вибирали саме цю їжу. От по тих показниках вирахували середню кількість білків. Тобто ні про що це не говорить, так? Ось, якщо ми візьмемо зараз, потім вже почали люди створювати бунт, вони кажуть, що це таке, вони почали тестувати. Один написав книгу, я ще не пригадую, як вона називається, вона зробила міні-революцію, де він тестував, наприклад, білкові продукти на собі. І він потім написав, що вегетаріанці не помирають. Чому так? Якщо така висока норма, там 130 грам, наприклад, на людину білка, навіщо? Якщо ми можемо жити, наприклад, з 50-ма. Ну, але це таке, це відносно. Головне, щоб в системі був баланс гормонів. Тому всі моменти, які поєднані в смакових, в задоволенні. Якщо відчуваєте частий голод, це чітка інсулінорезистентність, особливо психологічний. Це говорить про те, що ви десь зміщені. Тобто ваш мозок вже працює проти вас. А якщо ви ще прокидаєтесь вночі, значить на фоні нейромедіаторних стресів інсулінорезистентність може бути завищена. Цукор можете перевірити, якщо він вже завищений, наприклад, зранку, та ранкова зоря у вас появляється. Це ще гірший процес. Тобто люди себе заганяють. Я в тому числі так само себе заганяю. Тому що в мене були періоди, і якщо я не буду контролювати цукор, в мене він виросте. І я буду відчувати знову те, що відчував, наприклад, 2-3 роки тому. Тому що в мене він ріс, і я не розумів, в чому причина. Та? Поки не пройшов євроліцензію, поки не зрозумів, як це все прораховувати, зайнявся собою. Деколи на мене дружина дивиться, як на придурка, і це нормально, тому що я все тестую на собі, а потім відпускаю це в клуб. В клубі приватно все люди отримують на моїй структурі, на моїй крові. Та? Я не можу те, що не прощупав на собі, відпускати. Тепер я рухаюся до ваших запитань з чату. Так, якщо важка робота, чи потрібне заняття після роботи? Важка робота ні про що не говорить. Ви можете важко працювати в аеробному режимі, а можете важко працювати в анаеробному режимі. Це два режими, в яких різне використання глюкози. В аеробному режимі, коли використовується кисень для того, щоб проводити процес окислення в митохондріях, коли АТФ утворюється, наприклад, 32 АТФ утворюється в митохондріях з одного, якщо не помиляюсь, граму глюкози. А коли ви приходите на анаеробному стилі тренування, у вас немає такого, щоб ви використовували вигідно. Ви робите невигідне використання вашої глюкози. Тобто на 1 грам глюкози ви отримаєте 2-3 АТФ. Ну, я говорю 2-3, тому що ще йде на процес його утворення певна кількість АТФ, так? Тобто 2 АТФ залізобетонно ви отримаєте. В тому і проблема, що багато людей кажуть, от мені, знаєте, де мене там крутиться реклама в Фейсбуці, і люди там пишуть, та, нічого не допоможе, типу, йди на цей, треба йти на стройку, чи там треба ще кудись йти, так? І в даному випадку це збиває з пантелику. Ну, тому що вони думають, що це допоможе. Насправді ця робота не приносить той ефект, який би мала приносити. Чому так багато людей
які працюють на будівництві, які працюють малярами, вони якби фізично вкалують, та? Але вони товсті. Ну, тобто, я дивлюся, зараз спостерігаю тут, деколи виходять з машини, та? Вони називаються там група ремонтників, ще щось. Ну, тобто, дуже рідко людина є в формі. Дуже рідко. І це нормально, тому що аеробний стиль виконання вправи і анаеробний, вони сильно відрізняються. І ці моменти ми маємо з вами зрозуміти. Ці моменти є дуже болючі для нас. Ви думаєте, що лише активність, привіт, активність приносить вам результат. Ні. Забудьте. Активність, вона може бути різна. Може бути така, що принесе максимальний результат. От учасники клубу сексуальних тіл не дадуть мені збрехати. Вони знають, як вони тренуються, вони знають, як вони локалізовують. І ви зараз кажете, ну ти Ростик жадний, ти з нами не поділишся. Ради Бога, я поділюсь, тренуйтесь в анаеробному стилі. Але що це вам дасть, так? Якщо ви будете так тренуватись, у вас погана розтяжка, ви собі зробите защемлення. І потім будете мене згадувати все життя. Як в мене от дружина тренувалася по відео якоїсь там тіпіці в Ютубі. Якби все так круто, вона там все так робить, все класно. Потім ходила 2 тижні з защемленням в плечі. Та? Тобто, я ж то бачив, що вони роблять вправу з за великою амплітудою для непідготовлених людей, так? Коли закидують там ну, позиції не зовсім зручні для людей. Тому використовуємо коротку амплітуду, активовуємо локально м'язи. Так? Тобто є багато технологій. Якщо мені зараз кажете, типу, скажи мені щось одне, то мені краще вам промовчати, чим щось говорити. Домовились? Ростислав, підніміть тему про самокати як засіб активного відпочинку, користі для здоров'я, навколишнє середовище. Ну, не знаю, я думаю, що це для лінивих. Тобто мені чисто на роботу доїхати, а так можна пішком ходити. Ну, так що я думаю, що тут про який спосіб здорового життя не йде мова, тому що самокат це так, для лінивих. Ще одне маленьке питання. Добре. Зранку каву пити з вершками чи без? Ну, залежно для чого. Якщо ви хочете розхитати свій інсулін, то пийте з вершками, будь ласка. Зранку цукор в крові повишений, і так вершки ще підвищують. У вас підвищений цукор зранку. Ну, перевірте цукор, глікірований гемоглобін. Є такий аналіз, де ви перевіряєте. Якщо вже там побачили, що йде завищення по глікірованому гемоглобіну, щоб ви розуміли, що таке глікірований гемоглобін. В нашій крові є такі червоні кільця, вони називаються еритроцити. І в них там просто, можна сказати, глікується, тобто прилипає глюкоза. От він живе, той еритроцит, 120 днів. Цей показник набагато точніший, чим ви просто будете брати і міряти цукор в крові. Тому що цукор крові – це нестабільний. Ви десь трішки там забіглись, ви десь трішки там потримали себе своє тіло у статиці, ваш інсулін піднявся, і вам починає викачувати глюкозу. А тут виходить, ну, він прилип до білка. Поки еритроцит живе, відповідно, така штука і працює. Такий момент, ви здали, наприклад, і вас завищений. Вам лікар може прописати метформін там або ще якийсь цукорозанижуючий, так? Ну, але ж ви розумієте, що ви граєте з рецепторами. Ви себе заженете далі. Якщо ви своє тіло довели до цього, я собі завжди так казав, якщо я своє тіло довів до цього, то повна жопа. От реально. Якщо я своє тіло довів і мій цукор високий, це срака. Тому що все в процесі починає працювати проти нас, як ми тільки починаємо от, піднімати цукор в крові. Тобто всі великі хвороби, які працюють, всі великі стреси життєві, та? Тобто дисбаланс, глютамату, гамку, все починає працювати проти нас. Тобто високий цукор в крові – це один з класних показників, який нам скаже, наскільки лайново ми прожили попереднє життя. Ну, тобто попереднє все до того, що ми маємо сьогодні. Зранку цукор, ага, не в мене підвищений, взагалі в людей, зранку підвищений цукор в крові, зранку. Це зараз статистика, є соціальна реклама, де люди реально б'ють спалах, от в Європі, в Євросоюзі проводять рекламу соціально, що кожен третій лице, що ти бачиш на вулиці, може мати преддіабет, може мати діабет. Кожне третє лице! Ви думаєте, це нормально? До того, що я говорив раніше, ми маємо з вами зараз життя королів. Як жили королі? Ой, от згадайте собі історію, та? От хто там, я взагалі до історії спав, мені не було сильно цікаво, та? Згадайте історію, як ми жили, будь ласка, тихіше, дякую, як ми жили, коли, раніше, коли ми не мали грошей, ми не могли купити собі, та навіть в 80-х, та?
Мені снікерс привезли, та я... Фух! Я просто... Я не міг втриматись від щастя. Типу, вау, снікерс. Нічого собі. Потім вже стало все більш доступне. Ми живемо зараз як королі. Наприклад, колись раніше багаті люди могли собі пробити все. І м'ясце, і сальце, і шоколадки, і цукерки, і в Турції оті всякі солодощі. Але це багатство приводило їх до ожиріння. Коли жирна людина, це була багата людина. Худий – це був бідний. Але вони по статистиці і помирали дуже рано. Я не говорю, є фактор війни і тому подібного, але те, що зараз проходить дослідження, то є ефект багатства. Тобто ми з вами маємо в доступі велику кількість продуктів, яка для нас працює не на користь. Вона нас вбиває. І ми це маємо зрозуміти. Чому кожна третя людина зараз має завищений цукор? По статистиці, по середніх показниках цукру, які там вивели в 90-х чи 85-х. Тобто, раніше, виходить, нас була одна людина з 10, якщо не помиляюсь. Зараз з 3 одна. Ви думаєте, ми настільки класні, там, запускаємо ракети в космос, електромобілі, комфорт, затишок, мікрохвильові, пічка вдома, тобто весь там комфорт, барбекю, сарашекю і тому подібне. Ми такі всі круті, а наше тіло нам говорить зворотні, що ми лохи. Наше тіло нам говорить, ми лохи. Ми не так щось зробимо. Бог нас створив по-інакшому. Бог нам дав інші напрямки. До мене приходять люди деколи, вони настільки мають зломане тіло, що я навіть не можу запустити в них корисне харчування. Я запускаю його 2 тижні приблизно. Корисне я маю на увазі, коли враховуються всі мінерали, всі вітаміни, нутрієнти, фітонутрієнти. Розумієте? Тобто, це тема набагато глибша. Тема набагато серйозніша. Якщо ви ловите тему, поставте мені лайк, будь ласка, або сердечко, щоб я бачив, що ви зараз в темі, що ви ловите те, що я говорю. Для мене цінний ваш фідбек. І тим більше, коли ви робите цю активність, ви собі робите краще. Реально, ви собі зробите краще. Тому що ви запам'ятаєте більше. І ви вже не будете тою людиною, якою легко маніпулювати з реклами, з суперфудів, коли вам в спортзалу кричать «зажени собі казеїн». Взагалі, знаєте статистику? От, давайте я вам відкрию. Мені дуже цікаво буде з вами зараз обговорити одну тему. Я поп'ю трошки каву. Нещодавно я вивчав інформацію про молоко, яке знаходиться, ну, я сам його не пробував, скажу так, молоко, яким кормлять маленьких. Ну, тобто, дітей, корову, коней. Тобто, от мама, наприклад, коняка, та мама людина, мама мишка. Як вони кормлять, в якій концентрації знаходиться білок. От для мене це був прорив мозку. Тому що я думаю, от ви зараз це почуєте, ви не погодитесь зі мною. Ви зі мною не погодитесь. Але це є факт. Давайте так, проаналізуємо. Знімки екрану. Добренько, відкриваємо. Значить так. Тварина. Візьмемо, давайте так, показник миші. 11,8 протеїну на 100 грам. В молоці. Якщо взяти, скільки днів вона виростає вдвоє, мишка, так? Це 4,5 дня. Вона вдвоє виростає. Вдвоє. Ось її можете уявити? А тепер людина. Білку в молоці, що видає жінка, 1,2. 1,2 на 100 грам. І людина виростає вдвічі за 180 днів. Невже Бог так придумав, що на початку нашого життя нам не потрібно так багато протеїну. А тепер вам всі кричать з екранів, купи молоко, купи, закинь собі кальцій. А ніхто не говорить, що ти можеш собі потім ревматоїдний артрит заробити, тому що на фоні молока велика кількість втрати кальцію може проходити. Про це ніхто не говорить. Ніхто це не залучає. Давайте так, давайте ще подивимось. Наприклад, собака.
Собаче молоко 7,1 грама. За 8 днів проходить дублювання, тобто в 2 рази стає більше. За 8 днів собака стає в 2 рази, тобто ну, вона народилась такою, в 2 рази стає більшою. Людина за 180. Відповідно, що ми бачимо? Ми бачимо цікавий ланцюжок, який спостерігається. Кількість білку пропорційний кількості днів зросту, дублювання. І це вже дуже цікаво. Для мене це цікаво, як для нутриціолога. Деколи до мене приходять учасники і кажуть: Ростиславе, дивіться, а оці продукти і оці продукти, і ці продукти, от, а чому вони так? Тобто люди не розуміють цього. Так? Чому я деколи продукти з'єдную? Тому що наш організм, наприклад, вітаміни, мінерали, фітонутрієнти дуже часто класно засвоює жирами, наприклад. Так? Багато людей цього не знають. Особливо жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, К, вони ну, просто засвоюються жирами. По-друге, є елементи, наприклад, малій, калій і натрій, які засвоюються також в одній певній формі. Вони балансують лімфатичну систему. Їх теж потрібно з'єднювати. Йод з селеном. І чим ближче я вже проходжу до стадії максимально органічної їжі, так, з людьми, тим більше я розумію, що деколи БАДи і всякі добавки, суплементи, як називають іспанці, вони потребують виключення. Знаєте, що мені деколи кажуть іспанці? Рос. Yo antes no podría pensar que mi vida puede estar como está. Це означає, Ростик, я ніколи не могла подумати, що моє життя, моя енергія буде такою. Ніколи. І це насправді багато людей якраз от похибкою думають, що вони мають харчуватися корисно, і це буде несмачно. Це брехня, яку нам вбивають в голову. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Завжди пам'ятайте, що є вихід з цієї ситуації. Ексіто, ексіто, ексіто. Це говорять іспанці. Так, давайте рухаємось далі. Якщо у вас є якісь запитання зараз в прямому ефірі, ви, будь ласка, його стріляйте. Він буде в записі в Інстаграмі, лише в Фейсбуці. В Ютуб я, напевно, заливати його не буду. Що ще цікавого для вас є? А, сьогодні мені в Інстаграмі хлопчина написав. Не знаю, чи він буде дивитися ще ні цю трансляцію. Відповім зразу, бо я не записував це запитання. Я, типу, не маю там великих біцепсів. І для чоловіка це якось, ну, погано. Ну, для яких норм? До кого ви рівняєтесь? Не мати великого біцепса – це ненормально. Це нормально. Це ви особистість. Вам потрібно те, що у вас є. Якщо ви хочете стати кращими, ви це робите. І ви це робите сьогодні. Ви це робите завтра. Ви дієте, ви досконалюєтесь. Але щоб це зробити, я б на вашому місці також вмикав шию. Також вмикав спину. Стабілізатори. Тому що руки ростуть тоді, коли ваша спина стає потужніша. А це займає деякий певний час. Тому, будь ласка, вмикайтеся в цьому процесі. Це дуже важливо. Так, як мене чути? Поставте, будь ласка, лайки або сердечко. Все добре? Все гаразд? Чути мене прикольно? До речі, ви знали, що, наприклад, кисень – це 20% кисню і 21, і 78 азоту. Виходить. 79. Тобто, цікаве поєднання, що ми, як організм, потребуємо кисень, а він йде в комплектації. Це я говорю до того, щоб ви задумались на рахунок білка. Коли нам дають концентрат протеїну, коли нам дають концентрат чогось, наш організм не завжди може доносити нам користь цього. Тому що, якщо ви подивитеся на от чому ми споживаємо молоко корови, яке, в принципі, має 3,3 протеїну на 100 грам. 3,3. Тобто всі кажуть, пий молоко, будеш мати кальцій, будеш мати протеїн, і в тебе все там виросте. Це насправді, типу, ми знайшли чіткод, як себе забезпечити протеїном.
Але ми багато процесів можемо збивати, тому що з протеїном саме важче працювати. Особливо, коли ваш шлунковий сік і гормон гастрин, фермент пепсин, працює погано. В ці моменти мова про абсорбацію амінокислот, якісну абсорбацію амінокислот вашому кишківнику не буде йти. Тому що в шлунковому діапазоні вона вже не буде працювати на розщеплення. Тому що коли кислотність, наприклад, великої кількості людей трійка, а що це говорить? Коли у вас, наприклад, часта печія, ви поїсте шлакоїжі, та? У вас буде печія. От проаналізуйте, з'їжте там дві піци. Буде печія. Значить, шлунковим соком у вас вже щось не так. І переходити на здорове харчування, дехто переходить, каже, я перехожу на здорове харчування, починаю нове життя. 30 років, значить, чи 35, 40, 50 років гавноїжа, а тут перехожу, бо вже дістало, лікарі кажуть, що треба худнути. І вони думають, що вони йдуть, здорові в цей процес. А коли ти починаєш переводити і розкопувати, з моєї місії, з нутриціолога, мені потрібно ще заморочуватись, як допомогти людині якісно адаптувати. Є люди, от реально, була одна клієнтка, з якою я взагалі відчував повний дискомфорт. Вона ще плюс психологічно важко себе сприймала, так, як людину. А в неї був постійний хаос, стрес, я так розумію, там конфлікти в сім'ї. На цьому фоні все, коли накопичується, людина не може працювати. Особливо тоді, коли вона ще ігнорує тренування. Коли ще в людини є тренування, вона ще може себе на фоні ендорфінів піднімати. Коли немає, немає. Здоров, здоров, Макс. Така штука. Зараз поїдемо далі. До речі, ще можна здати аналіз, якщо ви, наприклад, маєте цукор, завищений, так? Є C-пептид своєрідний. Що таке C-пептид? Наприклад, в нас є проінсулін, який виділяється нашою підшлунковою. Проінсулін, він, уявіть собі, що неактивна форма. Тобто, ви запасаєте патрони, але не ставите їх в автомат. Оце проінсулін. І от коли спеціальний фермент, якось там і називається по-науковому, я в цьому реально ще нуль, він ріже просто і виділяє C-пептид від інсуліну. Тобто цей пептид, він потім виводиться сечею через нирки, інсулін печінкою. І виходить така штука, що цей пептид, він завжди показує кількість виробленого інсуліну вашою підшлунковою. І якщо є проблеми з виробленням інсуліну, або є якісь процеси, що бета-клітини не працюють гарно, не функціонують, тоді ви вже можете зробити певний аналіз, що вам потрібно допомогти вашій ферментації, вашому організму. І це золото, те, що ви можете зробити, запустити. Це дуже важливо. З мого боку, та, я розумію, що не всім доведеться здавати аналізи, тому що деколи накладно, деколи дорого в приватній клініці. Але якщо ви себе любите хоча б раз в півроку, так підіть, здайте хоча б загальний аналіз крові, сечі, біологічні показники, тобто біологічний, біоаналіз своєрідний, та? Подивитись на якісь запальні процеси, функції печінки і тому подібне. Для мене зараз трішки накладно це робити. Для мене зараз трішки накладно. Ось, в ситуації, де ви, наприклад, знаходитесь в нашій рідній країні, де ви можете піти і зробити собі крок вперед. Просто замовити аналізи, там буде 400 гривень, ви будете бачити весь профіль. Будете знати, наскільки ви готові до схуднення. Домовились? Готові? Добре. Так. Не забувайте також про овочі, будь ласка, поліфеноли, флавоноїди. Це те, що важко знайти в будь-якій іншій їжі. Це те, що ви не знайдете в трансформованій їжі. Деколи люди купують якийсь супербатончик, і він чисто протеїновий, чисто на здоровому харчуванні, але те, що він вам не дасть, це поліфенолів, флавоноїдів, антиоксидантів.
цього ви не отримаєте, тому що при переробці це повинно вмерти. Тому що таке, наприклад, антиоксиданти? Коли фрукт або овоч на палкому сонці, коли його давить ультрафіолет, інфрачервоне світло, та все на нього давить, тисне, щоб зберегти цю оболонку красиву, яка нам так подобається, того овочу чи фрукту, там необхідні ці елементи, скажімо так. А наш організм це використовує для зменшення запального процесу, про який говорив на початку цієї трансляції. Зменшення запального процесу в нашому організмі. Я думаю, на вашому такому старті запустити процес буде оптимально. Долучити велику кількість овочів не потрібно, тому що ви маєте балансувати. Дехто мені каже, Ростик, дієта це просто. Там взяв салат і починаєш їсти. Ну, круто, а якщо ви не прорахуєте собі мінерали? Скажеш, ну, там Ростик мені сказав, типу, от салати береш і все, і ти в топі там. Ну, ще ягоди деколи, ну, але вони дорогі зараз, так що я буду їх менше їсти. І все. І далі можуть бути проблеми з здоров'ям. Розумієте? Тобто, це вам не тунель, по якому ви їдете прямо. Це дорога з великою кількістю розгалужень. І щоб всі розгалуження зібрати, вам потрібно спочатку по них всіх проїхатись. Тобто, ви маєте це знати. У мене є учасники, які проходили курс «Зроби себе, своє тіло самостійно». Та? Там повністю 15 років, коучинг такий в форматі домашніх завдань, тому подібно. Люди виходять звідти, вони знають, що робити. І мені це дуже подобається. Вони здають екзамен, вони стають новими людьми, вони підтримують свою форму і пишуть мені через півроку, типу Ростику, я в кайфі. Я знаю, що робити, я знаю, як діяти. Тому що цей курс, моя місія була, щоб велика кількість, щоб він був дешевий і масштабувався. Тобто, щоб він за свою ціну пробив ті от планки людей, які вірять в онлайн-дієти, інтернет і тому подібне. Ні, ви маєте навчитись самі. І за 15 коротких відеоуроків люди це навчаються. І це мені насправді дуже-дуже приємно, дуже тепло до серця. Якщо у вас ще є запитання, ви їх стріляйте. Будь ласка, от зараз пишіть мені запитання, якщо воно у вас є. Якщо у вас є запитання, ще є шанс сьогодні, прямо зараз, отримати на нього відповідь. А я ще розгляну одну тему якусь. А, і не забувайте, я нещодавно вивчав саме види каменів, які можуть утворюватись. Є фосфатні, уратні, оксалатні, цистинові і також жовчні, в жовчному. Тобто велика кількість каменів може виникати в нашому організмі також через збій нашого харчування. Велика кількість людей, ну тобто не велика там, прям велика, та? Але приходила до мене і після того, як ми розпочинали, болі були тут. Внизу під ребром, кажуть, так? Для мене це показник виділення, подріблення камінчиків. Тобто те, що назбирувалось руками, починає падати. Починає вже виходити. І ми в цей момент збільшуємо воду, там є певні, наприклад, якщо там оксалатні камені, ми зменшимо кількість оксалатів в їжі, є кальцієві камені, ми зменшимо кількість, наприклад, поганого кальцію, неорганічного, збільшуємо кількість хорошого, збільшуємо вітамін D. Тобто є певні такі межі, та, в яких ми в діапазоні, в якому ми рухаємось. Але камені, вони є, можна сказати, в кожного можуть бути. І ми навіть цього можемо не знати. Є люди, яким взагалі вже повидаляли жовчний міхур. Та? Тобто вони приходять до мене і кажуть, я маю страх, Ростиславе, я не знаю, в мене немає жовчного міхура, але мені треба схуднути, я буду погано працювати з жирами. Взагалі, як це все працює, ліпогенез, ліполіз, от ці процеси, вони будуть працювати чи ні? І люди в паніці, вони не знають, бо лікарі їх садять на таблетки. Жовчного, коли немає, та це важко. Там немає концентрації запасу жовчі, яка буде допомагати працювати з жирами. Але є протоки, які вільно подають вам в кишківник жовч. І це працює. Так, Ростислав, вернемось до питання цукру. Чи варто пити каву з вершками чи без? Дивіться, варто чи не варто вирішувати вам. Я не п'ю і не хочу пити її, тому що немає змісту для смакових якостей. Чи для чого ви будете пити? Я не розумію саме суть питання. Тобто,
Для користі для здоров'я, ясно, що ви будете собі перешкоджати. Жодної користі ви не отримаєте. І як пиво впливає на організм? Ого! Етилова молекула – це, можна сказати, стимулятор гамку. Ви отримуєте релакс короткостроковий, але тим самим стимулюєте таламус. Таламус в нашому організмі там він виростає до 12 років, тому є гіперактивність дітей. Гамк – це заспокійливий нейромедіатор. І от ви, коли п'єте пиво, ви з ним бавитеся. І велика кількість людей, які, наприклад, мають епілепсію, для них алкоголь, ну це просто протипоказано, тому що вони з'їдуть з розуму. Розумієте, якщо ви свідома людина, доросла, ви гарно харчуєтесь, там раз в тиждень собі можна бахнути. Я собі деколи можу взяти і бахнути, ну а що робити? Це життя, знаєте, деколи приходить там. Там мозок мені порухали, там мозок порухали і... Сів собі пиво, ну і все. Але якщо пити кожен день, ну, прощай гамк. Будете ходити, будуть труситися руки, буде постійний стрес, конфлікт концентрації. Такі люди, які приходять до мене на сіту в Іспанії, вони сидять отак. Я кажу, оу, приїхали. Але не розуміють, що це, розумієте? Ви тепер знаєте. Як твоє ставлення до м'ясних чіпсів? Адже це сушене м'ясо з купою приправ. Чи є користь, чи це зовсім зле? Зайс. Я би не їв. Я би не їв всього. Купа приправ, консервантів. Чисто для смакових рецепторів, значить, міл можна запустити. По-перше, такий концентрат м'яса, попробуйте його розжувати, так? Якщо ви його жуєте, і воно важко жується, уявіть собі, що відбувається в вашому організмі. Якщо ваші зуби гострі не можуть пробити цей продукт, то як себе буде почувати ваш організм, тоненький шлуночок, в якому, якщо у вас є печія, або деколи болі в шлунку, або там кишківнику, або вздуття, проноси, як ваш тракт буде працювати з тим куском м'яса, який як гума? Ми можемо лише поспівчувати. Чемпіони! Ну що, як вам зайшла трансляція? Сподобалось вам? Ви, до речі, можете зараз її поширити вашим друзям, знайомим, щоб вона не загубилась у вас. Я її збережу обов'язково, так? Ви собі можете поширити на сторінку, щоб ваші друзі, ваші близькі зрозуміли теж, як наблизитись, як реалістично мислити. Тому що наша з вами місія – ділитись добром, підтримати не лише себе. Ми по своїй суті егоїсти, знаєш? Ми реально егоїсти. Але альтруїзм – коли ви допоможете собі, ви можете допомогти близьким. Якщо вам ця трансляція допомогла щось зрозуміти, заінсайдити, поділіться, допоможіть, вам буде плюс до карми, Бог вас благословить, і будемо рухатись до ваших цілей також. Я дуже дякую, що ви були зі мною. У мене вже сідає лампа освітлення, так що буду з вами прощатися. Щиро вам дякую за те, що подивились. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, репостіть зараз собі на стінку, поки ще є та трансляція. І буду дуже вдячний. Дякую, Марта, за те, що написала мені, що круто. Супер, від тебе було неочікувано. До речі, як твій коронавірус? У мене тітка без жовчного, вона все пересолює. Періодично по ритмі сидить. Ну, тут вже її стиль. Вона має збалансувати харчування. Не вийде так щось обрізати жири, та і потім шукати десь щастя в іншому. На жаль, не вийде. Звісно, вона буде хотіти солі, натрію, в неї буде лімфатична система, роздувати, розпухати ноги і все тіло. Це така штука, яка потребує педантизму і якісної роботи. Я всім дуже вам дякую. Я вас обнімаю, люблю. Ціль, місія наша – зробити планету більш прокаченішою, більш свідомою. Тому що якщо не ми, тоді хто? Кожен третій зараз з діабетом. Кожен третій. І я в тому числі маю високий цукор, якщо буду їсти погано. Ви собі представляєте? Випадковість? Не думаю. Давайте будемо діяти разом. Дякую вам. Гарного, прикольного та продуктивного вечора. Па! Давайте ще подивимося, що буде. Хто перший вийде? Ви чи я? Ви чи я? Ви чи я? Хто перший? Ану! Ну? Ви не хочете виходити? Ану-ну? Давайте, ви вийдете перші. Я знаю. Давайте. Ну та виходьте вже, ну. Не хочете виходити? А, чемпіони, люблю вас. Все, гарного дня, гарного вечора, продуктивного. Всім привіт, передавайте своїм.